Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу «Інтеба». Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим же в Тернополі цього дня. Сьогодні у випуску. У Тернополі протестували аптекарі. Сесія обласної ради знову не відбулася. В Тернополі навчають танцювати тих, кому за 40. В Тернополі ранок четверга розпочався з плакатів та транспарантів. Провізором однієї з комунальних аптек увірвався терпець. Чому протестували, те, що вимагали працівники, розкажуть наші кореспонденти. Замість продавати ліки, люди в білих халатах прийшли сьогодні під стіни обласної ради протестувати. Вони вимагають прозорого призначення керівника аптеки згідно закону та професійних навичок. Нагадаємо, непорозуміння між представниками влади та працівниками центральної аптеки міста виникли після призначення 24-річної Ольги Жирухи її новим директором. Нам дають керівника, який не компетентний, який не може очолити такий колектив. Людина, яка вчорайший випускник вузу, людина, яка не відповідає ніяким нормам керівника по наказу МОЗ 117, до яких вимог до керівників, і по 385 наказу. Людина, яка не може керувати таким великим підприємством. Окрім цього, за словами протестувальників, призначення нової керівниці комунальної аптеки відбулося не відповідно до закону. Посилаються активісти на пункт 20 43 статті закону про місцеве самоврядування, з якого випливає, що звільнення чи призначення керівника комунальної аптеки є виключно в компетенції сесії обласної ради. Пан Тарашевський всупереч діючому статті 43, на яку я зазначила, а також порядку призначення, яке теж затверджене, одноособово посприяв призначення Жирухи. Я ж говорю, за три дні, від 13-го до 13-го подає заяву, 15 липня вона вже керівник аптеки. Люди не розуміють, чому так поспішно, без конкурсу і рішення сесії відбулося призначення нового керівника і усунення попереднього Марії Чехович. З цими питаннями ми вирушили в кабінет першого заступника голови облради Сергія Тарашевського. Він каже, діяв виключно у правовому полі. Чехович не звільнена, вона увільнена. Вона попрацювала півроку. За півроку вона не виконала рішення обласної ради, тобто не подала зміни до статуту, де говориться про контрактну форму роботи, раз. Не подала плану економічного перспективного, що вона як керівник, можливий, вбачає робити в даному підприємстві. І три, покинула об'єкт, виїхавши за кордон. Що ж до легітимності призначення Ольги Жирухи на посаду нового директора, Сергій Тарашевський каже, законне воно чи ні, може визначити лише суд. Якщо незаконно, я ж теж не юрист. І ви – журналісти. Тобто, якщо незаконно, дайте мені якийсь документ, хто мені написав, що це незаконно. Сьогодні у нас дорога молодим, правильно? Якщо в аптеці є 20 чоловік пенсійного віку, то, може, хоч одну заслуговується завести молоду дівчину з хорошим планом, з перспективою розвитку даного комунального підприємства і з якоюсь своєю харизмою. Новий керівник заявила, що, значить, проведе скорочення колективу. Це колектив дуже обурений. Друге питання – зробить ремонт. Щоб зробити капітальний ремонт, треба аптеку перенести в інше місце, і назад вже вона в те місце не повернеться. Ми то розуміємо прекрасно. Термін беру перед журналістами 2 місяці для того, щоб показати, як має даний об'єкт конкурувати з іншими аптеками сучасними. Що ж до протестувальників, то вони кажуть, вийдуть на протест знову, аби їх думку таки врахували. Тернопільщина досі залишається з незатвердженим проектом перспективного плану формування території громад. Сесія обласної ради, яка могла би вирішити це питання, не відбулася. Чому, знає Ірина Худоба. Заплановане на 30 липня четверте пленарне засідання 52-ї сесії обласної ради не відбулося. Причина у відсутності кворуму. Депутатів, сесія неправомочна. Прошу показати по фракціям. А, вибачте, будь ласка, 54 депутати є. 54, ще 4 роки у нас. Відтак, Тернопільщина досі залишається з незатвердженим проектом перспективного плану формування територій громад. Це питання на сесії мало бути чи не основним. 15 територіальних громад вже підготували усі необхідні документи. Рішення сесії дало б їм можливість завершити процес об'єднання. Нам випало щастя організувати територіальну громаду, першу в області і першу на Україні, ми надіємося. Але така ситуація в обласній раді нас просто турбує. То для чого ці політичні ігри? Треба в кінечному результаті думати не за себе, не за свій імідж,
і не за феєрверки, а найперше за народ. І надіялися дійсно побачити рішення, що утворена територіальна громада на сесії обласної ради. І через то ми тут, я думаю, в тому числі я сьогодні планував провести ще свою сесію, доповісти людям, що все пройшло, як кажуть, прекрасно. Поки що чекаємо результату, бачимо, сесія не відбулася, чекаємо далі, все ж таки часу лишається дуже мало, яка до 15 серпня, щоб оголосити ці вибори. Ми звернемося в обов'язкову асоціацію міст, зберемо актив наших населених пунктів, ми тут приїхали, сьогодні є, звернемося до Кабінету міністрів, напряму відправимо наші подання, хай вони приймають рішення і усунуть обласну раду від того свавілля, що вони утворяють. Певну політичну складову у тому, що сесія не відбулася, вбачають і в облдержадміністрації. Окремі депутати Тернопільської обласної ради розказували людям, що в селі закриють школу, в селі закриють сільську раду, в селі закриють навіть церкву. Ну, це є люди, які були присутні, можуть підтвердити, що у вас все пропаде, все буде знищено. Громадам вже якби не можуть депутати напряму сказати, що я проти вас, щоб ви були громадою. То просто не відвідують сесію. Провести сесію найближчим часом, вважає Віктор Шумада, вкрай важливо, щоб дати можливість громадам рухатися далі. Якщо до 15 серпня ми підтримаємо обласна рада, ті громади, які вже подали документи, в них можуть відбутись перші вибори до територіальної громади вже 25 жовтня. На сьогодні держава дала можливість, дала фінансовий ресурс, але ми повинні завершити цей процес децентралізації, завершити його як? Формуванням, утворенням громад. Окрім питання формування громад, на сесії депутати повинні були розглянути ще низку проєктів. Стояло питання зміни до бюджету важливі, розподілення коштів по дорогам, субвенціям, екологічному фонду і капітальному будівництву. Не менш важливе питання, яке розглядалося на 10-й годині на спільному засіданні комісії, це стратегічний план нашої області 2015-2020. Тобто те, куди ми маємо рухатися, дорожня карта на ближчих 5 років. Перед тим було проведено засідання Погоджувальної ради, на якій одноголосно представники всіх фракцій Тернопільської обласної ради підтвердили дату 30 число, 10 година – це комісії, 12 година – це сесія обласної ради. Той, хто міг би прийти, але не прийшов – ганьба. Про дату та час проведення наступного засідання в облраді обіцяють повідомити згодом. Близько 2 місяців частину парку Загребелля розчищають і вимощують там доріжки. Активно долучаються до процесу і місцеві мешканці. На якій стадії роботи сьогодні і коли відкриють парк здоров'я – далі в сюжеті. Близько 600 гектарів сучасного парку Загребелля раніше займали городи. Сьогодні ж тут заповідна зона, на 9 гектарах якої тернополяни зможуть комфортно відпочивати. Адже на цій території облаштовують парк здоров'я. Зараз тут роблять пішохідні та велосипедні доріжки. Вже встановили вхідну арку. Згодом облаштують і майданчики – дитячий і спортивний. Буковий ліс у парку унікальний. Його висадили у 50-ті роки минулого століття і саме тут встановлять перголу. Дерев'яна альтанка в лісопарковій зоні сприятиме відпочинку та розслабленню тернополян, кажуть у міській раді. Існує загальна філософія, що кожен мікрорайон міста, кожен житловий масив має мати свою відпочинкову зону. Розпочали ми в перші роки з центральної частини міста, тепер пішли на окраїни. Так? Цього року, скажімо, вулиця Вишнівецького отримує бульвар Вишнівецького. Так? Ті, хто живуть на поруч з Куліша буде бульвар Куліша. Таке саме територія тут, поруч з вулицею Бережанською, поруч з житловим районом Дружба. Сергій Надал додає, парк здоров'я передадуть на баланс комунального підприємства об'єднання парків культури і відпочинку. Його працівники підтримуватимуть цю територію в належному стані. Тернополяни живуть в касті, про яку просто навіть не знають. Тому ми хочемо поступово це вичищати, ставити таблички, і людина, яка буде проходити по цьому парку, побачить, скільки тут цікавих дерев, скільки цікавих рослин. Я думаю, що це буде додаткова інформація і гордість за наше місто. Відкрити для відвідувачів парк здоров'я планують на День міста – 28 серпня. Тернопільські правоохоронці викрили чоловіків, які торгували амфетаміном. У підозрюваних загалом вилучили 12,5 грамів речовини. Небезпечний бізнес. У Тернополі правоохоронці викрили торговців амфетаміном. На гарячому впіймали 28-річного тернополянина. Наркоторговець, не здогадуючись, що покупець є працівником органів внутрішніх справ, продав йому за 200 гривень півграма амфетаміну. З'ясували міліціонери і те, хто забезпечував чоловіка хімією. Постачальником даної психотропної речовини був 22-річний тернополянин, відносно якого на даний час внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 307.
7 Кримінального кодексу України. Під час санкціонованого обшуку за місцем роботи підозрюваного правоохоронці виявили два згортка з фольги та поліетиленовий пакет з білою порошкоподібною речовиною. Судово-хімічна експертиза підтвердила – це амфетамін. Амфетамін по своєму хімічному складу та фармакологічним властивостям наближений до кокаїну, а з внутрішніх природних речовин в організмі наближений до адреналіну. Це є психостимулююча речовина, яка при тривалому вживанні або в великих дозах викликає сильні порушення в організмі, аж до шизофренії, психічних зривів, галюцинації слухового та зорового характеру. Збутом амфетаміну, кажуть у міліції, чоловік займався щонайменше місяць. Клієнтами в основному були знайомі. Порошок передавав із рук в руки, попередньо домовившись про зустріч по телефону. Загалом у підозрюваних вилучили 12,5 грамів амфетаміну. Санкція статті, яку інкримінують обом, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 3 до 8 років. До слова, один з чоловіків раніше вже мав проблеми із законом через крадіжки. Студенти-журналісти Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка беруть участь у міжнародному проєкті «Кросмедіа та якісна журналістика». Координатор – університет Пасау в Німеччині. Також співпрацюють з вишами Молдавії та Румунії. Протягом 3 років кафедра журналістики Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка є учасником міжнародного проекту «Кросмедіа та якісна журналістика», в рамках якого викладачі та студенти обмінюються досвідом та співпрацюють із закордонними колегами. Завдяки участі в цьому проекту наші викладачі отримали певні знання з нових технологій, які застосовуються сьогодні у журналістиці. Крім цього, пройшли ряд семінарів і тренінгів і в Німеччині, в Румунії і в Молдавії. І, в принципі, закріпили свої знання, опублікувавши певні тези у наукових збірниках Німеччини. Навчання викладачів і студентів дають свої результати, тому що навіть я філолог за освітою, і ви знаєте, дивлюся, як працюють деякі програми, і розумію, що при потребі могла би глибше в них занурюватися і щось сама також опановувати. А вже не кажучи про студентів, які дуже легко ловлять те, як працюють програми. Літня школа, на базі якої кафедра журналістики бере участь у міжнародному проєкті, триває 3-й рік. Минулоріч закордонні колеги подарували тернополянам сучасну техніку, якою зараз користуються студенти. Завдяки найсучаснішій техніці, а це системі Macintosh, і найсучаснішим камерам і фотоапаратам, які ми отримали в рамках цього проєкту, ми маємо можливість вже знімати якісний медійний продукт, поширювати його на різні інформаційні платформи. Немає у нас ще послідовності чи регулярності в освоєнні цих програм. Тому що не всі навчальні дисципліни, наприклад, телевиробництво чи радіовиробництво, чи фотожурналістика, розраховані так, що можна було посадити кожного студента за окремий комп'ютер. Комп'ютерів поки що є 5. Незважаючи на обмежену кількість комп'ютерів, студенти кажуть, такою технікою задоволені. Апаратура є досить потужною, аналогів, принаймні в нас в Тернополі, я ще не зустрічав. І найбільше подобається те, що викладачі на нашій кафедрі дають вільний доступ до неї. Тому, якщо, наприклад, в тебе є якесь завдання, в нас була бакалаврська робота, принаймні, як у мого колеги Ігора було відзняти відео, то він просто приходив на кафедру, просив ключ, йому давали ключ, він тут цілими днями сидів і монтував відео. І якщо б він це, наприклад, робив на простих комп'ютерах, це б тривало набагато довше, ніж в цій системі Macintosh. Днями в Тернопільський національний педагогічний університет приїхали журналісти з Молдавії, Румунії та Німеччини, які також працюють в проєкті «Кросмедіа». До перегляду іноземним гостям запропонували власну програму, створену завдяки отриманій техніці. Наприклад, було в нас, є в нас тема. Цього року ми висвітлювали тему переселенців. Взяли ці відеокамери, які нам передали, які нам, точніше, минулого року подарували, не передали, привезли. І зняли собі, можна так сказати, коротку програму, соціальну програму про людей-переселенців. Ми її зняли, звичайно, що були там синхрони, там нарізки відео, і за допомогою програми Adobe Premiere ми її монтували.
Журналістика завжди шукає найактуальніші, найнаболіліші питання і намагається їх роз'яснити. І філософією нашого проекту є не тільки надання обладнання, а також створення журналіста, який буде виконувати ці завдання і буде піклуватися про майбутнє. І ви вже за допомогою свого вибору теми зробили так, як хороший режисер фільму. До слова, міжнародний проект «Кросмедіа та якісна журналістика», у якому беруть участь тернопільські студенти, завершується цієї осені. Старше покоління вирішило подати приклад молодшому. Після роботи та щоденних клопотів вони вирушають у зал, де вчаться танцювати вальс та ча-ча-ча. Про їхні успіхи розкажуть наші кореспонденти. Енергії у пані Тамари вистачає на трьох. На заняттях з танців вона вже втретє. А ще ходить на фітнес та планує відвідувати комп'ютерні курси. Танцювати люблю. Я ще й пою. Вони тут танцюють, а я пою. Зашкалюють емоції, танцюєш, хочеться петь, танцювати. Перед тим, як сюди йти, я пела цілий час. Подбати про фізичне та психологічне здоров'я пані Тамари та інших тернополян, кому за 40, взялися активісти місцевого об'єднання «Самопоміч». Займаються вони вже на протязі 2 місяців. Є результат, вивчають європейську програму танцювальну і латиноамериканську. В програмі повільний вальс, танго, ча-ча-ча, румба, джайв, такі напрямки вивчають. На початку репетиції в них відбувається розминка, потім вивчення рухів і їх вдосконалення. Мета таких проєктів, крім власне оздоровчої, це консолідація тернопільського суспільства. Адже от в процесі занять люди не просто займаються спортом, а знайомляться між собою, спілкуються, десь обговорюють якісь суспільно важливі проблеми. Відповідно, це допомагає формувати громадянське суспільство. Заняття з танців проходять щосереди, однак відвідувачки кажуть, при можливості ходили б частіше. Активність вона приходить вже, коли починаєш працювати. Можливо, вдома і не такий активний, але вже як входиш в гурт, починаєш знайомитися, кожен свою позитивну енергію приносимо, всі проблеми залишаємо завжди вдома. І, звичайно, тоді йдеш такий піднесений і хочеться ще раз прийти, ще раз прийти. Наш колектив такий різноплановий, різновіковий, але ми тут всі веселі, життєрадісні, емоційні і з позитивними емоціями повертаємось додому і маємо що вдома ще повторити. Школу танців для тих, кому за 40, започаткували нещодавно, тому місця для бажаючих ще є. Записатися на заняття можна за телефоном 52 27 27 або ж у офісі «Самопомочі», що на вулиці Руська, 52. Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.